У Миколаєві триває 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens-2015». Минулої суботи та неділі городянам та гостям обласного центру свою творчість подарували артисти з Кіровограда і Одеси. Минулого року із фестивалю «Homo Ludens» колектив Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького поїхав із дипломом улюбленці публіки. Це не лише визнання членів основного та альтернативного журі і колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. По великому рахунку, диплом такого гатунку – висока оцінка гри кіровоградців миколаївським глядачем. Настільки полюбився цей колектив, что в прошлом году, в конце года, они приезжали с гастролями, и опять-таки залы были переполнены. В этом году на фестивале «Homo Ludens» ждали их с нетерпением не только организаторы, но и все театралы нашего города. В кассе билетов не было задолго до начала фестиваля, именно на этот спектакль, именно этого коллектива. Попередньо кіровоградці на миколаївській сцені гастролювали із монументальними масовими виставами. І досі миколаївці згадують приголомшливу гру акторів, емоційність та накал пристрасті у виставі «Назар Стодоля». Продовжили кіровоградці підкорювати серця миколаївських театралів постановкою «Сорочинського ярмарку». У притаманні тільки їм, кіровоградцям, домашній затишній манері, артистки цьогоріч малим складом, адже грають в чотирьох, подарували миколаївцям виставу «Моїй мамі 100 років». Режисери-постановники Євген Курман та Маргарита Шин. П'єса Мішеля Лоранса. Просто це совершенно альтернатива тим спектаклям, які ми привозили. Тобто ми цим показуємо, що ми і таке можемо грати, другої по сравнению з тим, що ми не одноплановий, а все-таки як театр має бути разноплановий. Прем'єра комедії відбулася рік тому і готувалась до ювілею Тамари Лаптєвої. До речі, на фестивалі у Ніжині саме ця вистава удостоєна диплому за кращий ансамбль. А Тамара Лаптєва одержала перемогу номінації «Краща жіноча роль». У спектаклі зайняті Євгенія Миронович, Надія Мартовська і Оксана Нікітіна. Ну, мені дуже легко з нею. Взагалі, мені з усіма нашими, і з дочкою, і з внучкою, як говориться, і з правнучкою, мені легко працювати. Ми розуміємо друг друга з полуслова, а це дуже важливо. Трупа Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василько представила на суд миколаївського глядача виставу «Місто мого дитинства» за п'єсою «Старі будинки». На сцені панує ностальгічна атмосфера Одеського дворику 70-х, де всі один одного знають і живуть однаковими клопотами, переймаються долями кожної окремої родини і всі разом вболівають за власний будинок. Гармонійний ансамбль одеситів припав до душі миколаївцям. Хоча варто відзначити, члени основного та альтернативного журі 9-го театрального фестивалю все ж таки визначили певні вади вистави. Давалася в знаки драматургія. Автори п'єси – колишні гравці клубу «Веселих та кмітливих». Лейтмотив спектаклю став зрозумілим лише у другому акті, а критику на власну адресу одесити сприймали вороже. Народна артистка України Ольга Равицька, виконавиця головної ролі Марії Іванівни, по життю мама двох синів. Події міста мого дитинства їй близькі, як нікому іншому. Герої спектаклю всі разом намагаються обрати долю для сина Марії Іванівни. У мене у самої два сина, два взрослих сина. Один в театрі працює, другий на телевіденні в Києві. Тому я прекрасно знаю, що таке бути свікрухою, дважди свікрухою, вибирати. Слава Богу, у мене дуже хороші відносини з моїми невестками. Вони у мене замечательні, синові замечательні. Тому тут це все гра, а в житті зовсім інше. І сьогодні миколаївці зустрічатимуть акторів Криворізького академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Павло Москальов, Артем Белібов, Сергій Кравченко, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.